Вперше у Миколаєві відбувся автомотофестиваль «Жага швидкості». Організатори провели перегони, вело- і мотошоу, ярмарку їжі та багато чого цікавого. Фестиваль пройшов цікаво як для учасників, так і для глядачів, адже програма в більшій мірі була направлена на відпочинок, спілкування зі знайомими та просто на отримання задоволення. Решили углубитися немножко в эту тему, тому що такого направлення хотим охватити. Всю цільову аудиторію, так скажем, такого направлення у нас ще не було. Деякі авто, що брали участь у перегонах, взагалі перший раз показали себе. Учасник Олексій змінив своє попереднє авто на Mitsubishi Evolution декілька днів тому і вже захотів спробувати його у змаганні. Перший власник до цього участвував. Я как бы второй владелец автомобиля, как бы на этом кольце на первый раз. Сегодня в своем классе, в классе Unlim, я один, и как бы я борюсь со своим временем. Два брати, В'ячеслав та Євген, теж вирішили спробувати свої авто вперше. А ось Дмитро завжди бере участь у змаганнях різної складності, але на цей захід прийшов як глядач. Ні, я не участвую. Машина недавно построєна, знаходиться на обкатці. Тому, к сожалению, не можу. Дуже хочеться, але не можу. Захід відбувся досить успішно. Усі бажаючі могли провести тест-драйв авто із різних автосалонів, взяти участь у конкурсах та просто насолодитись красивими машинами і приємним спілкуванням. Думаю, ви, як і я, зарядились адреналіном та масою позитивних емоцій. Такий захід у нашому місті пройшов вперше і, сподіваюсь, не востаннє. Тож, ще побачимось. Ксенія Стужук, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.